Збірна України з футзалу до Запоріжжя завітала не лише на товариські матчі із командою Хорватії в межах підготовки до основного раунду кваліфікації Чемпіонату світу 2020. У нашому місті підопічні Олександра Косенка також встигли навідатись і до юних футболістів – вихованців фізкультурно-оздоровчого комплексу Заводського району. Безусловно, ми завжди стараємося посіщати дітей, там дитячі дома, футбольні школи, там різні дитячі учреждения. От тому для нас це не перший раз. Ми завжди з радістю відзиваємося на такі пропозиції, тому що ми самі пам'ятаємо, откуда ми виросли. Ми самі були такими дітьми і самі з упоєнням смотрели на людей, які чого-то добились, грають в збірні країни, стремились к этому. Вот, поэтому и для нас это, и для детей это большой стимул, да, развиваться дальше. Они вживую видели игроков национальной сборной. Гравці національної команди провели для майбутніх зірок запорізького футболу майстер-клас. Пограв разом із професійними спортсменами і 9-річний Максим Леп. Хлопець каже, це стимул працювати надалі і торувати собі шлях у великий футбол. У меня папа с детства играл в футбол, ну и меня чуть-чуть научил, и мне понравилось, и я пошел. Да, понравилось, мне хорошо играют. Так бывало, где-то косяки были, но ничего. Да, я хочу попасть в футбол. Что ты для этого делаешь? Я хорошо тренируюсь, пытаюсь попадать в состав. Колись так само, як і юний Максим Леп, свої перші кроки у спорті робив капітан збірної України, уродженець Запоріжжя Євген Іваняк. Зазначає, аби досягти успіху в улюбленій справі, потрібно мріяти та багато працювати. Приїжджати в Запоріжжя – це завжди велике удовольствие для мене, тому що рідний город. Что касается детей, я считаю и уверен в этом, что это поколение, это наше будущее. И чем больше мы к нему будем уделять внимание, чем больше мы будем в него вкладывать, тем больше у нас потом будет возможности для достигания высоких целей. Нині у фізкультурно-оздоровчому комплексі Заводського району навички з футболу та мініфутболу опановують 380 дітей, які показують гідні результати на різноманітних змаганнях. Саме завдяки цьому для них і влаштували такий сюрприз. Вот сейчас прошел городской зимний кубок, где мы заняли 3 призовых места. Одно первое, а 2 вторых. И вот спасибо тренерам, нам. Мы писали письмо в Федерацию, сборная Украины откликнулась. Большое им спасибо. Для детей, конечно, это будет очень какой-то такой толчок, этап, может быть, жизни. Стоять рядом с игроками сборной Украины. Многие игроки из сборной начинали даже в Запорожье. Кира Овес, Андрій Позняков, ТВ5.